Кожен з цих телескопів унікальний по-своєму, говорить директор обсерваторії Олександр Шульга. Ось це пасажний інструмент з зламаною трубою. З його допомогою визначали час проходження Сонця через площину меридіана. Тобто використовувався для розрахунків. А це шестидюймовий рефрактор для демонстрації неба та спостереження за ним. Ці експонати виготовлені всередині 19-го століття. В Миколаївську обсерваторію їх привезли у 1913 році. На яких наші астрономи працювали практично століття. І на них були зроблені відомі астрономічні проекти, які мали і державну премію, і премію Академії наук, і люди захищали кандидатські і докторські. Ну, таким чином, на цих телескопах можна розповісти про всю історію ХХ століття, що робила обсерваторія, які вона великі досягнення мала. GPS-трекер, який зараз вміщується в кишеню, раніше виглядав так. В 70-х роках таке обладнання встановлювалось на підводні човни, що давало змогу визначити координати субмарини з точністю до 100 метрів. На полицях показова мапа місяця, астролябія, астрономічний будильник. Оце от є астрономічний будильник. Це така часова механізм, такий, який на якому є розміщені відомі зорі, і там ставиться фішечка, і коли стрілка доходить до цієї фішечки, він малиновим дзвоном так, ну, будить астронома для того, що вже пора спостерігати. Нова зала – це доповнення до основної демонстраційної експозиції. Дуже цінні експонати представлені. Старовинне обладнання гарно виглядає, презентабельно. Тому мені подобається. Єдине, щоб я доопрацював, як для відвідувача, це куди я можу подивитися. Ось тут ставатиме питання. Так, гарні телескопи, але що ж там можна побачити? Все передбачено, запевняє організаторка екскурсійної діяльності обсерваторії Владлена Попова. Ми зобов'язані їх показати та розказати, які наукові досягнення були з їх допомогою отримані. І остання, заключна частина екскурсії нашої – це вихід на зонний астрограф. Тобто телескоп, який ми залишили для переглядів. Тобто там люди безпосередньо дивляться на небо. В умовах карантину кількість екскурсій і чисельність груп зменшилась, розповідає Владлена Попова. У 2021 році Миколаївська обсерваторія відзначатиме своє 200-річчя. Цей заклад – один з найстарших серед обсерваторій Східної Європи. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.